Вітаю глядачів телеканалу ЮА Тернопіль. В ефірі новини. У студії Богдана Сарабун, сурдопереклад Надія Коцовська. Перевізники разом з водіями протестували в Тернополі. Вони вимагали дозволити їм працювати. На акцію приїхали на своїх автобусах. Більше розповість Діана Ярошенко. Відкрите міжнародне сполучення. Людям потрібна робота. Людям потрібен транспорт. Дайте можливість працювати. 40 автобусів з такими плакатами припаркували біля облдержадміністрації перевізники. Це водії та працівники фірм, які займаються перевезеннями. Підприємець Віктор Гинда каже, за 2 місяці карантину втратив приблизно 21 тисячу гривень. 2 його водії перевозили людей в Козівському та Зборівському районах. Зараз, за його словами, вони без зарплати. Я прошу, щоб відкрили наш бізнес. Бо ми не маємо вже за що дітей годувати. І по-перше, по-друге, за що ми платимо податок? Пенсійні нам зняли, а податок ми платимо. За що ми платимо? Як ми стоїмо 2 місяці вже без роботи. В акції взяли участь майже 100 людей, повідомив один з учасників Мирон Мацьків. Він розповів про вимоги перевізників. Перше – це відновити автобусний рух. Приміський, міжміський, міжобласний та міжнародний. Ну, друге таке питання – це питання кредитів, тобто перевізники мають, багато перевізників мають кредити. Вся їхня діяльність пов'язана з перевезенням, перевезення зупинилися, вони зараз не мають можливості сплачувати кредити. Щоб були якісь відстрочки на кредити, на платежі, щоб не накладали штрафні санкції. Мирон Мацьків розповів, як водії дотримуватимуться санітарних вимог, якщо їм дозволять працювати. Буде проводитись санітарна обробка автобусів до рейсу, після рейсу. Будуть встановлені дезінфектори в автобусах. Буде тільки масковий режим під час перевезень до завершення карантину. Я знаю, працюють вже зараз в других державах, тобто один пасажир на 2 місця. Частково ми згідні і так працювати, хоча б якийсь буде дохід і люди будуть мати якусь заробітну плату. Поліцейські нарахували 40 учасників акції, розповів заступник начальника Нацполіції області Михайло Білецький. Автобусів, за його словами, 20. Про цю акцію, каже, поліцейським не повідомляли. Акція як проходить мирно, тобі ж порушення акції немає. Трішки були проблеми по правилам дорожнього руху, перепарковані були неправильно автобуси, десь знайшли порозуміння і знайшли тих організаторів, які, в принципі, тут цим всім збирали людей. От. Так що, ну, десь так. Для забезпечення публічної безпеки залучили порядка 25 поліцейських. Є група превентивної комунікації, які спілкуються з людьми. Ми бачимо зараз, що є люди, в основному, всі, не в основному, а всі, в принципі, з масками. От. Тобі ж дотримуються карантинних заходів, якісь є соціальна дистанція. Тобі ж ті вимоги, які поліція ставила, вони дотримуються. А це кадри з акції у Києві. Близько 150 автобусів приїхали під Кабінет міністрів України, розповів підприємець Тернопільщини Тарас Тецик. Вимагають дозволити працювати понад 300 людей. Близько 30 людей приїхали з Тернопільщини, каже перевізник. Від Тернополя є близько 15 автобусів, які надали перевізники. Частина перевізників приїхали самостійно, частина перевізників надали кошти для того, щоб могли заправити автобуси. На цій акції приймає участь більше 150 перевізників і дуже велика кількість автобусів знаходиться там нижче Кабміна. Надіємося, що попадемо до міністра охорони здоров'я, який наразі блокує відкриття пасажирського і автомобільного транспорту. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на засіданні Верховної Ради розповів, чому не відновлюють перевезення. Зараз це однозначно призведе до спалаху, який верне країну назад до початку карантину, з яким ми боролися від березня місяця і який призвів вже сьогодні до того падіння, яке ми маємо в економіці, і до тих криз, з якими ми будемо справлятися протягом цілого року. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Під час акції в Тернополі до учасників голова Тернопільської облдержадміністрації та його заступники не виходили, розповіла речниця Світлана Сокирко. Один з учасників акції Мирон Мацьків також повідомив, що офіційно з облдержадміністрації до них ніхто не звертався.
Протестували сьогодні також представники промислових ринків Тернополя. Вимагали дозволити їм відновити роботу, розповіла координаторка акції протесту Іванна Писаревич. За її словами, участь у протесті взяли представники 8 промислових ринків Тернополя. Загалом це близько 300 осіб. Про що домовилися, дивіться. О 12-й годині підприємці ринків зібралися біля міської ради. Дистанцію 1,5 метри не зберігають. За дотриманням правил карантину і громадського порядку стежать поліцейські. Прохання, будь ласка, не потрібно створювати хаос, не потрібно робити скупчення людей. Це підприємець Віталій Горемикін. Працює на ринку ще на вулиці 15 квітня. Грошей в людей зараз зовсім немає. Вже всі просто на пределі. Мали відкривати ринки, от сказали, з 11 травня мали відкрити. Вийшли сюди. Невдоволені люди зараз. Тетяна Погорілець – підприємець ринку «Польський», що на вулиці Оболоня. Ми переважно працюємо, щоб забезпечити свої сім'ї. Ми завезли весняний товар. Цей товар не продався, тому що практично сезону не було. По-другому, виходить, що це все лишається на осінь. Його є ризик, що ми взагалі можемо його не продати. Ми прилітаємо. Як нам повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета, адміністративних протоколів за порушення правил карантину або громадського порядку поліцейські не складали. Також він повідомив, що наразі правоохоронці перевіряють, чи є в Тернополі промислові ринки, які попри заборону уряду відновили свою роботу. Нагадаю, згідно з постановою Кабміну, наразі в Україні можуть працювати лише агропродовольчі ринки. Більше про акцію підприємців дивіться о 19-й годині. Також там буде відповідь від міської ради. Відсьогодні в Тернополі частково розпочали роботу 2 продовольчі ринки. Це центральний ринок та овочевий ринок на вулиці Шептицького, повідомив начальник Держпродспоживслужби області Василь Хомінець. Як працюють ці ринки в умовах карантину, бачила Марія Котенко. Це тернопільський овочевий ринок на вулиці Шептицького. Сьогодні він розпочав свою роботу в умовах карантину. Зараз адміністратор ринку проводить скринінг усіх відвідувачів. Якщо більше 37, рекомендуємо звернутися людям до лікаря. На ринок пропускає? Ні, на ринок не пропускаємо. Обов'язково має бути норма температури 36,6, маска, рукавички. З рукавички є, дезінфікатор є, тільки головне, щоб людина мала маску захисну. Напередодні відкриття продавці переобладнали торгові місця, обгородили їх плівкою, поставили засоби дезінфекції, розповідає продавчиня Наталя Бандура. Мусили зробити спочатку порядок, обробити всі конструкції, які є, позамітати, помити. Звичайно, що у нас старна вся продукція, яка повинна бути на піддонах, мусили це організувати в обов'язковому порядку. Це є трошки проблематично, тому що захисні екрани, люди мусять привикнути до цього. Тернополянин Віктор Лаган приїхав на ринок за продуктами. Дуже погано, що людям немає як до села добратися, то дуже проблематично. А в селі купляти, якщо привозять, то ще набагато дорожче. Овочевий ринок запрацював частково. Відкрились 53 торговельні точки із 250, каже директор цього ринку Іван Супрунюк. Перед підприємцями з нашої сторони були поставлені норми, це, тобто вони повинні були їх виконати. Це, як ви бачите, є захисні завіси, також відстань між підприємцями 3 метри, також це маски захисні, рукавиці. І хто ті норми виконував, тобто були сьогодні допущені до здійснення торгівлі. А це тернопільський центральний ринок. Тут розпочали роботу кілька торгових рядів із рослинами та насінням і 3 точки в м'ясному відділі із 60, каже директор Тернопільського центрального ринку Юрій Ворко. На сьогоднішній день немає ще продавців, можливо, ще мало інформовані, тобто ми в основному чекаємо десь вже на завтра. По другому поверсі торговому залу, де продається м'ясо, копчені вироби, сир, сметана. Тобто ми теж будемо запускати поетапно. Продавчиня розсади Івана Деркач приїхала із Заліщиків. Самі вирощуємо. Вирощуємо від половини лютого. І перший раз тільки приїхали на базар. Приїхали, привезли розсаду, а немає кому продавати.
Роботу ринків інспектують співробітники Держпродспоживслужби спільно з працівниками поліції та муніципальної інспекції, каже начальник головного управління Держпродспоживслужби в Тернопільській області Василь Хомінець. Ми контролюємо виконання постанови Кабінету міністрів і постанови 14-ту постанову головного санітарного лікаря, який, де передбачено основні вимоги, а саме скринінг на вході і виході, дотримання маскового режиму, наявність дезінфекторів, захисні екрани, які ви бачите між продавцями і покупцями, відстані, санітарні розриви. Тобто всі ці там є 9 постанов. На в'їздах до ринків встановлені пропускні пости, на яких перевіряють температуру та документи у відвідувачів, повідомив начальник відділу дільничих офіцерів поліції Тернопільського відділу поліції Петро Довгань. За його словами, правоохоронці стежать за тим, аби не було несанкціонованої торгівлі з рук у невстановлених місцях. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. В області відновили роботу ще 3 ринки. Зокрема, продуктові ринки в Бережанах, Кременці та Чорткові. Про це повідомила речниця обласного управління Держпродспоживслужби Наталія Грисько. У Кременці відновили роботу ринку, незважаючи на те, що в районі найбільше випадків коронавірусу. Станом на 13 травня там зафіксували 324 лабораторно підтверджених випадки COVID-19, розповів епідеміолог Володимир Паничев. Це вся інформація на цю годину. Наступний випуск дивіться вже о 19:00.